Слов'янську мешкає майже 8 тисяч людей з особливими потребами. Кожного року в Міжнародний день інвалідів вони збираються разом, щоб поспілкуватися один з одним та нагадати суспільству про проблеми, з якими живуть інваліди. Кожен рік в день інвалідів ми зустрічаємося. Ну, по мірі того, як є машина. У нас все опирається в те, що у нас немає транспорту свого. Якщо б у нас була машина, у нас би була просто колосальна можливість збиратися б довольно таки чаще. Это не праздник, это просто, как бы сказать, ну, пообщались, приехали с людьми, да и все, посмотрели что-то. А так себя все равно чувствуешь не... Ну, лично я себя все время, хоть я все время нахожусь среди здоровых, работаю бухгалтером, все, но не чувствую я себя в обществе. Еще общество у нас не дозрело до таких людей, поэтому не всегда все хорошо. Напередодні Міжнародного дня інвалідів 28 листопада у Слов'янську відбувся захід, присвячений людям з обмеженими можливостями, де підводилися підсумки роботи громадських організацій. Наш город пытается как-то допомогти, конечно, інвалідам. На следующий год ми плануємо начать строительство, реконструкцию дома инвалидов на Химике, бывшем профилактории. Уже готов проект. Я хочу, чтобы вы знали, мы вас очень любим. И я хочу вам сказать громадное спасибо за тот вклад, который вы вкладываете в жизнь нашего города. Подяки від Донецької обласної організації інвалідів, Союз організації інвалідів України отримали громадські організації міста «Паритет», Слов'янське міське товариство інвалідів, товариство «Амала», товариство інвалідів-візочників «Оберіг», спортивно-реабілітаційний клуб «Марафон», а також районна організація «Світанок». Грамотами Слов'янської міської ради відзначені керівники Анатолій Пирог, Ганна Чорноморець, Олександр Багачов, Світлана Лук'янова, Віталій Крюков, Микола Гончар, Віктор Бондаренко, Лариса Ярова, Лариса Фіртич. В свою чергу інваліди Слов'янська подякували керівництву міста, установ і організацій за увагу і допомогу у вирішенні проблем інвалідів. Учасників заходу привітали святковим концертом творчі колективи Слов'янська.